До Івано-Франківська завітають титуловані скороходи. Вже цими вихідними в місті проведуть зимовий чемпіонат України зі спортивної ходьби. Цьогоріч в такому виді спорту свої вміння продемонструють близько 200 учасників з 18 областей України. Вони виборюватимуть нагороди у 7 вікових категоріях на дистанціях різної складності – від 2 до 50 кілометрів. Організатори наголошують, перед змаганнями спортсмени повинні вивчити всі основні правила, адже часто ходьбу плутають з легкою атлетикою. Спортивна ходьба відрізняється від інших видів легкої атлетики тим, що там фіксуються два правила. Це правило контакту з опорою, з землею, тобто спортсмени не повинні перейти на біг. І друге правило – це момент постановки ноги на землю, нога має бути випроменою до моменту вертикалі. Оці два правила є дуже важливими, за цим дивляться судді. Проводити змагання всеукраїнського рівня для міста, кажуть посадовці, вже стало традицією. Вони не лише популяризують спорт на Прикарпатті, а й пропагують здоровий спосіб життя серед молоді. Чим більше в нас змагань буде чемпіонатів України, тим більше буде популяризація спорту з різних видів спорту. І тому ми стараємося залучати до нас чемпіонати України. І цей черговий чемпіонат України зі спортивної ходьби – це у нас вже так, як традиція. І я радий, що він повернувся до нас, Івано-Франківська. Головною родзинкою чемпіонату, зазначають організатори, стане відбір на Кубок Європи зі спортивної ходьби. Тож скороходам доведеться проявляти свої сили наповну. Хвилюється вже від сьогодні спортсменка Христина Юткіна. Каже, тішить лише те, що змагатися буде на рідних теренах. Ну, звичайно, що легше, коли він відбувається в Івано-Франківську, тому що не треба час і сили тратити на те, щоб доїхати до якогось місця призначення. Це все рівно витрачається енергія і не краще вдома. Вдома і стіни гріють, знаєте, як кажуть. Чемпіонат зі спортивної ходьби Івано-Франківську стартує вже завтра на вулиці Незалежності. Триватиме 2 дні. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402.